Война началась, когда этому ребенку месяц был. Вы представляете вообще, что это для этих... Что это вообще происходит? Подонки вонючие. Как их еще назвать? Других нет слов. Просто подонки. Поэтому предметные встречи нужны. Потому что удовольствия греться на солнце с этими подонками нет. Нет. Но мы должны говорить, пока не закончится эта война. Должны говорить. И цепляться за каждый такой случай. За каждую возможность. Чтобы больше таких трехмесячных детей не было. Якщо будуть знищені наші люди в Маріуполі, якщо буде проголошено референдум, псевдореферендум в нових псевдореспубліках, Україна вийде з будь-яких перемовних процесів. Військове розблокування наших міст. І маємо велику надію на те, що ми зможемо це зробити. Чи готові ми зараз? Ні. Нікому не вірте. Щодо військового розблокування на сьогодні ми не готові. І, до речі, хлопці, які зараз боронять цю частину Маріуполя, Азовсталь, і які там знаходяться, які там заблоковані, саме лідери, саме командири прекрасно це розуміють. Навпаки, коли ми переможемо, ми будемо держава, в якій буде найпотужніша армія і найдосвідченіше щодо захисту народ і щодо гарантій безпеки. Я вважаю, що ми станемо однією з найміцніших держав в Європі. Позиція особиста, людська, але перш за все, як президента. Все, що вони прорвуть і все, що вони, не дай Боже, окупують, ми все повернемо. І це буде питання не 10-20 років, або не війни з 14 року, 8-річної. Це буде питання того, чи буде у нас зброя, як тільки вона буде, як тільки її буде достатньо, повірте мені, ми будемо повертати одразу ту чи іншу територію, яка тимчасово окупована.